щоб підняти освіту на вищий рівень та реалізувати плани громади. В Івано-Франківську відбувся освітній форум в рамках стратегії міста «Івано-Франківськ-2030». На ньому були змодельовані 4 дискусійні панелі, де обговорювали можливості розвитку навчального процесу під час війни. На сьогоднішньому форумі ми мусимо зрозуміти все ж таки, куди рухається освіта, і важливо проаналізувати думку всіх керівників навчальних закладів, адже вони безпосередньо беруть участь і спілкуються з батьками та з дітьми, власне. На форумі в основному обговорювалися питання про освітні можливості та розвиток під час війни, про подолання перешкод в отриманні навчання. Ми проводимо дуже багато досліджень, які показують, що відбувається в системі, наприклад, загальної середньої освіти, де ми маємо найбільше викликів і де ми маємо найбільше питань, які потрібно надолужити. І тут, коли ви запитуєте, що потрібно робити, тут мають робити абсолютно всі. Школа, вчителі, батьки, директор школи – це один рівень. Потім громада – це другий рівень, і держава – це третій рівень. Кожен на своєму рівні має пропрацьовані кроки, які необхідно реалізовувати. Війна нанесла великого удару освіті. Через ракетні обстріли зруйновано багато навчальних закладів. З повітряними тривогами переривався навчальний процес. Багато дітей вимушено переїжджали за кордон. Але молоде покоління повинно зберігати мотивацію до навчання, незважаючи на перешкоди. Насправді на НМТ, національний мультипредметний тест, цього року записалося на 60 тисяч студентів, учнів більше, ніж минулого року. 26 тисяч із них – це є учні, які записалися із-за кордону, мається на увазі на закордонні тестування. І це дуже сильно надихає, тому що це показує, що попит на українську вищу освіту, при тому, що навіть надається дуже часто різного роду пільги нашим вступникам вступати на Захід, десь в західних університетах, все одно українська вища освіта має величезний попит. Освіта допомагає людям генерувати нові ідеї, розвивати як економіку держави загалом, так і окремо взятої громади. Тому максимально хочемо залучити освітян, через освітян залучимо і дітей, і залучимо батьків для розробки нашої стратегії. Тому дуже важливо, що такі обговорення сьогодні відбуваються. Надалі розроблять план розвитку Івано-Франківська до 2030 року. Офіційно затвердять на сесії міської ради та почнуть реалізовувати.